Наступна програма містить відверті сцени зображення хірургічних операцій та ран. Проект «Я соромлюся свого тіла» вже другий сезон поспіль проводить безпрецедентний марафон з оздоровлення нації. У нас немає заборонених тем. Мені 3 роки назад зробили операцію по зміні пола. Ага. Мене не тримається моча при движенні. Я стесняю свого мужа. Для нас не існує незручних питань. Хто ви знаєте пенісом? Чим пахнуть ваші ноги? Скільки разів в день ви кукаєте? Ми готові допомогти навіть тим, хто вже втратив надію. 11 операцій? І всі безуспішні. Я вже нічого не роблю. Просто от звикаю, мучуся от з таким болем. Як мені далі жити? Ви переконаєтеся, стати здоровим може кожен. Сьогодні в програмі недбалість, що коштувала надто дорого. Я її намазувала керосином кулом. Вас помінялись волоси? Ну, як-то не подумали, що таке може произойти. Вага за межами можливого. Я не вилізу. Що ховають під взуттям українці? Ну, в народі це дійсно називається мертве м'ясо. Та жіночі секрети чоловічого здоров'я. Команда проєкту «Я соромлюся свого тіла» знову вирушає в дорогу. Наші лікарі ведуть боротьбу за здоров'я в кожному куточку країни. Сьогодні ми добрались за дніпровські пороги. Узнай, сохранили ли запорожці козацьке здоров'я? І чого стидяться козачки? Це проєкт «Я стісняюсь свого тіла». А біля медичного трейлера вже зібрався чималий натовп. І перших пацієнтів нашої мобільної клініки зустрічає Катерина. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Екатерина. Как Здравствуйте, вас? Светлана. Очень приятно. А Вероника. Вас? Очень приятно. Расскажите мне о своей проблеме. В 2011 году при обработке головы, воспламенились волосы. И... Обработка была чем? Керосином. Чем? Керосином. А зачем? Избавиться от вшей. Это 2 года назад, в общем-то, в 21 веке. Это вам посоветовал кто-то? Как бы сказать, по глупости получилось. Сама взрослый человек, понимаю, но тогда как-то это все прошло так, что, понимаете, не знаю, как объяснить. Ну, объясните, как вы чувствуете. Ну, пусть понимаем, что в руках и чем обрабатываем, и где, и, как-то не подумали, что такое может произойти. Вычитали уже дедовским методом, что рассказали, что раз обработаете, и ничего не будет. Но вы к врачу не ходили? Нет, к врачу с этим как бы. Ну как же, ну что вы? Вы побоялись просто пойти, постеснялись, видимо, да? Ну. Что информация... Боролись куда-то... сами. Но вам до сих пор больно из-за этого? Не представляете, как больно. Не представляю. Я взяла керосин, Вероничка подошла сюда, к мойке, наклонилась, и я ей намазывала керосином голову. И газ уже горел для того, чтобы нагреть воду, мыть ей голову. У нас не работала колонка в тот момент. И так как была включенная конфорка, газ, то волосы воспламенились. Ну и все, а дальше, как сильно, я ничего не помню. Подсказала, что-то слышишь, я пошел на кухню посмотреть. Ну и в это время, получается, произошло воспламенение. Схватил одеяло и побежал ее на крыл полностью все. Светлана впевнена, вона ніколи не пробачить собі того, що трапилося з донькою. Красиво, глянь, бусы, да? Что сделать? Все было хорошо, она была красивая девочка во дворе все. Красавица, красавица. И такое сотворить.
что в душе так скребет, что невозможно. Ей, при ней, конечно, это не показано. Стараемся ее поддержать, подбодрить, и все. И она никогда не жалуется и не, но так тяжело очень. Окружающие взгляды и все. Мимо не пройдешь. Останавливаются и смотрят, и шепчутся за спиной. Да, мальчику, может, оно и проще, а девочке? Что, ну, это так? У нее рубцы теперь на лице, на шее, везде. Фу, кошмар. Ну, эту фотографию я обработала. С помощью фотошопа я убрала себе шрамы на лице. Но опять же, хотела, чтобы это все вернуть. Внешность и привлекательность. Она, конечно, не показывает вида, что ей это мешает, что она стесняется этого. Она гордо идет и не обращает на все это внимание, что кто-то там на нее смотрит, останавливается. Ну, а, конечно, хочется, чтобы она была красивая. На нее только из-за этого обращали внимание, а не из-за того, что у нее там рубцы. Давайте посмотрим. Покажите мне, пожалуйста. Два года считается рубец свежим. Больше шансов на лечение и восстановление, да. Ушки еще пострадали. Ушки. Там. Угу. Ну, это ушко получше. Да. Поражение на шее. Мы лечились. Положили нас в больницу, в хирургию, и там ей было сделано 3 операции по пересадке кожи. Свою кожу и искусственную накладывали. Месяц мы лежали, потом нас выписали домой еще с незажившими как бы ранами. Мы продолжали это дома. А вот, Вероника, вы мне скажите, как вы с этим справились? Вы же в школу после этого пошли. Некоторые отвернулись. Некоторые были как бы рядом всегда. Приходили подружки, хотели ее проведать. Она закрывалась в ванной комнате, кричала: «Я не выйду, я не покажусь. Страшно было, пусть тогда они уходят». И пусть она боялась первый раз показаться им. Ну, когда? То есть все так и было? Вы действительно, да, закрывались? Да. Да. Она молодец, она сильная, она держится. Она потрясающая, она такая красивая у вас. У нее такие глаза чудесные. Она замечательная девочка. Сильная. Я очень сильная девочка. Передавала свои ощущения, что мама, даже когда это все было, я думала даже побежать в ванну, в воду окунуться. Но я боялась, что я вас задену, и вы воспламенитесь еще. Да вы что? Вот так вот даже думала. Я еще была в положении тогда. У меня еще был братик. Она боялась за... Мама, я боялась за тебя, что еще там лялечка у тебя. Поэтому просто мы хотим ей помочь, вернуть ее прежнюю. Мы постараемся вам помочь. Я надеюсь, что у нас все получится. Но это будет поэтапный процесс. То есть вам нужно будет набраться немного терпения. И нам тоже. Потому что это все будет довольно длительно. Вы готовы к этому? Готовы. Молодцы, спасибо, вы очень вам мужественные. Всем хорошего, до встречи. Спасибо, до свидания. Ми шукатимемо спеціалістів, які зможуть допомогти Вероніці. Продовження історії дивіться далі. А просто зараз до свого лікування готовий приступити Богдан, чия загадкова хвороба змусила наших спеціалістів сушити голови в пошуках діагнозу. У мене рани на тілі, які не заживають. Але причина появи жахливих ран на тілі Богдана виявилася несподіваною. Ваш діагноз звучить следующим образом. Это патемімія. То есть это желание патологическое человека травмировать себя. Вам необходим специалист, психотерапевт.
Вы направляетесь с завтрашнего дня в специализированный стационар. У вас є якась фантазія у самого, що це таке? У нас можуть підсипати, підробити. У вигляді чого? Ну, у вигляді чого? Порчу навести. Тому що було багато таких випадків, що приходилося йти до бабки. Угу. Бабки, щоб вона то відробляла. Практично, якщо порча є на людині, то лікарі безсильні. А якщо дати їм зажити всім цим ранком своїм? А вони не заживають. Просто розумієте, от все, рука вже сама тягнеться, і там вже от буде зараз момент, що там вже мені там пікне. Угу. Та тільки сигнал. І все, і вже. Пацієнт обратився в нашу клініку з кожними проблемами, які ми розцінили як психосоматичні, тому що він був неоднократно обследован і пролечен по поводу кожних проблем. Расценен он был как, ну, минимально невроз навязчивых состояний. Давайте раз. Спробуємо зробити комп'ютерну електроенцефалографію з метою отримання повної інформації про роботу вашого головного мозку. Появилась волна, которая свидетельствует о том, что уровень мыслительных процессов крайне низкий. Такого быть не должно. То есть два синдрома энцефалографических, большое количество медленных волн, они свидетельствуют о том, что есть перевозбуждение нервной системы. Лікування Богдана полягає в комбінуванні медикаментозної терапії, яка стабілізує надто збуджену нервову систему чоловіка, та психотерапії. Під час зустрічі з пацієнтом лікар має з'ясувати, що спричинило психічний розлад, та допомогти чоловікові повернутися до нормального життя. Я вас зараз попрошу на вот этом листі перечислити всіх людей, які впливали на вашу життя. О, я це тут цього листка не хватить. Лікування у психотерапевта – складний та тривалий процес. Чи вдасться Богданові подолати хворобу, ви дізнаєтеся вже дуже скоро. А ми повертаємося на наймасштабніший медичний проєкт України. Наші лікарі готові допомогти кожному, кого хвороба довела до відчаю. І на прийом до Катерини вже поспішає наша наступна пацієнтка – Тетяна Галушко. Здравствуйте. Як вас зовут? Таня, мене звати. Дуже приємно, мене Катерина. З чим ви нам прийшли? У мене виростають нігті на обох пальцях, на великих пальцях, но ніг. Кровоточить постійно і гній. Як це почалось? Просто побачила, що в мене щось, палець так збоку ніби набрав гною. Стало увеличуватися ногтєвий валік, а туди став виділятися гной. Так, гній, і тоді вже з другої сторони пройшло десь 3 місяці, і ми пішли робити операцію. Діагноз який поставили? В розші нігті розрізали пальці, витягнули звідти по кусочку нігтя, зашили. Все було добре, і так приходила операція, приходило пару місяців, зробила я 4 операції, витягали весь нігуть. А, тобто взагалі удалили? Так, весь нігуть видалили, і нічого не помогло, так і лишилося. І вже рік пройшло, і я вже, ну, я втратила надію. Ну що, давайте смотрити. Давайте. Проходіть в смотровому. Это за... наросло за год, вот это образование? Ні, десь за 2 місяці. За 2 місяці? Так, все швидко виростає. Подождите, ну вот вы говорили, что последний раз вы обращались к врачу год назад. Вам тогда сделали операцию. Так, так, вот шрамы я. Вот, вот есть разрезали, шрамы, да, разрезали. Это рубцы послеоперационные. Вот, тут вот навіть... чуть-чуть нажмешь, да, даже вот так, с этой стороны. Вот, бачите, и навіть тече. И начинает течь сукровица. А вам больно, когда я так делаю, да? Да. Вот это уже образование ороговевшее, плотное. Шкірка зверху може злазити, коли розмокається, да, верху, на але всередині знову м'ясо, тільки зверху це така жорстка шкірка. Но в народі це дійсно називається мертве м'ясо. Так, мертве да, м'ясо. Люди так це і називають. Тобто це гіпертрофія ногтєвого валіка, тобто увеличення ногтєвого валіка. Но пальці воспалені. А як ви вот подстригаєте ногті себе? А так тільки зверху трошечки. Це больно?
Так, бо там всередині тут росте. Тут є навіть, якщо так відкрити, то там видно, що росте кусочок нігтя. Знаєте, я так боюсь вам зробити больно. Це от це можна прямо... Так, але я не можу його відчепити, воно дуже болить. Це м'ясо, так, лише... Да, він дійсно росте ноготь. Ніготь, збоку. Це кусочок нігтя. Це отакий гострий, як... Кусочок маленького нігтя. Вот это? Так, так. Болит? Так. І оттуда вот тоже, я смотрю, сочиться. Ну, подвижное. Та, зранку. А вам так больно? Так, коли... Да, вот действительно есть гной, я вижу. Та, вот он. Зранку дуже багато гною. После вот этих операций даже сам палец, он какой-то деформированный. Так, сменився. Вот опять, только прижмешь, да, и сразу же, извините, и сразу же сочится. Ну, бедная вы девочка, я не знаю, как с этим жить, честно говоря. Потому что здесь еще чувствительность такая повышенная, здесь большое количество нервных окончаний. И постоянно себя контролировать, это... Да, это не только себя контролируешь, а всех людей, оточуючих, которые біля тебе є. Бо ти зразу забираєш пальці і перевриваєш, щоб тобі не стало. Ну. І здесь вот сам палець, він воспален, і він, звісно, вони увеличені. Все-таки воспаління хронічне здесь присутствує. Я не исключаю наличие інфекції все-таки. Да. Ну, спасибо. А вам не говорили, почему это происходит? А какой-то анализ брали? Мені порадили лікарі взяти аналіз на стафілокок. Угу. Можливо, якась інфекція. Да. Ніякої інфекції не виявило. Ну, я брала аналізи, всі... А откуда же гной тогда? Как ти это объяснили? Я... Нічого не объяснили. Один лікар казав, що це може пройти, коли вона собі захоче. Так ходить как? Ну, ну вот сейчас я смотрю, ви в открытой обуви. Так, вам я так удобнее, взяти. Да? Та, мені так удобніше. Ну, подождите, а вот осенью, допустим, туфли, как туфли. Вы носите? Вы кроссовки носите, кроссовки, кеды, тільки, что вы кроссовки. Носите? Ношу тільки кроссовки, тільки виключно дуже такі м'ягенькі і дуже важко знайти. Відкриті капці та кросівки – єдине взуття, в якому Таня принаймні може ходити. Вона завжди мусить бути в спортивному взутті і, звичайно, в спортивному одязі. Проте понад усе дівчина мріє вдягти жіночну сукню. Кожна дівчинка хоче виглядати в класичному платі чи в костюмчику, міняти взуття. Вона дуже, знаєте, комплексує цим. От дівчата всі зібралися, їй також хочеться бути в платі. Вона каже, я не можу брати плаття, бо тут плаття треба нормальне взуття. Але підбори лишається нездійсненною мрією для дівчини, яка ні на мить не може забути про свою проблему. Постійний біль, постійно дискомфорт. Інколи буває, що на вулиці йду і не можу далі йти, розуваюся і поправляю собі, витираю гній. Буває таке, що от просто люди, о, дивись, які в неї пальці, що в неї з тебе з пальцями, завжди мене питають. Дуже хочу, щоб дитини було щасливе життя. Коли, щоб її ніколи нічого не боліло, щоб вона була весела і щаслива дитина. І раділа цьому життю, бо воно одне в нас. Я зневірилася в лікарів, я зневірилася, що вони можуть мені допомогти. Ну от, я не вірила, що мене виберуть, коли подзвонили. Я настільки 5 хвилин сиділа, не могла нічого сказати. Настільки була в шоці від того. Шок був хороший или или страшно? Ні. Звичайно, щаслива була, що ну, от мене вибрали. Я дивилася кожну серію. Я чекала, що буде хтось з похожою проблемою, щоб чимось допомогти. Я дивилася, бачила, скільки там проблем людей, дійсно складних. Думала, в мене така не дуже, наскільки мені лікарі описували наші. Вони сказали, що це не серйозно? Ні. Один лікар навіть сміявся. Ну, переживай, це нема страшного нічого. Переживеш. Как смеялась. Так. Это ужасная проблема. Ну вот как женщина, я вас понимаю. Поэтому очень хочется вам помочь. Я все-таки считаю, что нужно продолжить поиск той инфекции, которая там может быть. Именно наличие инфекции не дает возможности этой ране зажить. Так, завояться не может. Я очень надеюсь, что мы вам поможем. Я верю в это. Молодец, мне приятно было.
с вами познакомиться. Дякую. И всего вам хорошего. Терпения вам. До свидания. Побачення. До свидания. Наші лікарі мають дізнатися, чому всі попередні операції Дані були невдалими, та допомогти дівчині позбутися проблеми назавжди. А що вас безпокоїть? Мої пальці, нігті, не знаю, як сказати правильно. У кого-то в сім'ї є у вас? Немає вросших ногтів. Я просто посмотрю, це не больно буде. У ніхокриптоз або врослий ніготь – захворювання, спричинене вростанням нігтьової пластинки у м'які тканини нігтьового валика. Має три стадії. Перша стадія характеризується почервонінням, набріком, відчуттям тиску в нігтьових валиках та болем. На другій стадії розвивається запалення з виділенням гною. Третя стадія – це розростання сполучної тканини та перехід запалення в хронічну форму. У вас уже третья, когда формируется хроническое воспаление, грануляция, которую надо удалять хирургически. Если вам удаляют кусочек ногтя, но не убрали ростковую зону, получается такая картина, когда у нас растет один основной ноготь и кусочек или отдельный, или он меняет свое направление роста. Иногда бывает, что он растет вверх. Причин врастания ногтевых пластин бывает не так много. Первое – это неудобная обувь. Второе – это неправильное обрезание ногтей. И особенность валика и особенность ногтевой пластины. Скажем, в вашем случае здесь идет особенность валиков, то есть валики, они наплывают на ногтевую пластину. Також причиною вростання нігтів можуть бути гормональна перебудова організму, грибкові захворювання та травма нігтя. И очень важно выйти из операционного периода и дальше правильно ухаживать за ногтевыми пластинами. Завдяки якій саме операції у Тані знову з'явиться шанс відчути радість руху, ви побачите вже сьогодні. А ми повертаємося до Запоріжжя, де Катя вирішує оглянути ноги відвідувачів фортиці. Адже її остання пацієнтка Таня Галушко 5 років живе з постійним болем саме через проблему, яку ховає під взуттям. А що ще приховують українці? Їх воспівають художники і творці. Вони головне, що держать нас на землі – ноги. Думаєте, якщо у вас нет грибка, з ними все в порядку? Тоді смотрите внимательно. За офіційною статистикою, на грибкові враження стоп страждає кожен п'ятий. Проте більшість людей не звертається до лікаря, ігноруючи перший симптом хвороби – неприємний запах ніг. Чим пахнуть ваші ноги? Наверно, шпотом. А давайте понюхаємо вместе вашу обувь. Да що-то не сильно хочеться. Часто до появи неприємного запаху ніг призводять носіння синтетичного взуття та шкарпеток. Проте це також може бути симптомом грибка стоп, гормональних збоїв, захворювання нирок, серцево-судинних порушень, діабету і туберкульозу. Чим пахнуть ваші ноги? З розами. Розами? Да. Волшебно. Давайте понюхаємо вместе. Я хочу унюхати запах роз. Давайте попробуем. Ой, фу, ну не розы вообще. А почему такой запах какой-то кисло-гнилостный, ужас вообще? Да кто его знает, живет там. А у вас стопы ног не чешутся? Нет. И не мокнут? А ну покажи. Мокнут, конечно. Ух ты! Слушайте, ну она вся розовая. А какая она должна быть? И вся вспухшая, потому что ей жарко и мокро. Ей жарко и мокро, тут я с вами согласен. Давайте хотя бы мы с вами померяем, какая у вас там влажность. За допомогою гігрометру Катерина за кілька секунд зможе виміряти вологість взуття. Вологість більше за 30% є продуктивним середовищем для розмноження бактерій та грибків. І поки ми носимо таке взуття, ми підтримуємо температуру, необхідну для росту мікроорганізмів. 58 влажність. Це багато. Согласен. А ви взагалі за своїми ногами як-то ухажуєте? Мило, вода. Угу. Ну, как все нормальные люди. А еще как ухаживаете? Цветы им дарю, в ресторанах выгуливаю. По-разному. Ноги пахнут потому, что у вас на коже стоп живут бактерии, которые питаются отмершим эпидермисом.
верхним слоем кожи, который вы не счищаете. Он наслаивается один на другой. Потом все это остается на обуви. И эти бактерии начинают активно развиваться, потому что им есть что кушать на вашей коже. И ноги начинают пахнуть. Вам необходимо обзавестись пемзой вашей индивидуальной хотя бы для того, чтобы счищать эти ороговевшие чешуйки с кожи. Хорошо? Хорошо. Договорились. Спасибо вам большое. Вам спасибо. Не хотите понюхать свою обувь? Нет. Почему? Я по вечерам прихожу, и вся семья с дома выходит. Не хочу. Что, правда? Да, я пока на балконе отнесу. Слушайте, ну дайте понюхать. Вы хотите? Да. Не надо. Чего? Мне интересно, снимайте, не стесняйтесь. Пожалуйста. Не, ну вы же поднимите. Ну понюхайте как. Нормально. А вы мне можете показать кожу стоп своих? Ну, они страшно перепревшие все. Ну, так это как бы да. Но запах уже как запах плесени. Это все из-за кроссовок. Реально. Не из-за ног. Абсолютно. Да, только из-за них. Вам нужно срочно постирать свои кроссовки. Вообще, я советую их выбросить, если честно. Все так серьезно? У вас кожа воспаленная, она покрасневшая, там есть шелушение, есть наслоения такие желтые. Это уже наслаивается верхний слой кожи, отмерший, который, по идее, должен отторгаться. А у вас он не отторгается. И бактерии, и грибок питаются этой огрубевшей кожей. Подождите, мне еще дайте мне сделать одну манипуляцию с вами. Бросаю просто аппаратик. Хорошо. Давайте достанем аппаратик. Сами или я? Семьдесят. Что это за страшный цвет? Вы сегодня у меня победители. У вас очень высокая влажность в обуви. Благодаря тому, что у вас там постоянная влажность, бактерии развиваются, потому что это благоприятная для них среда. И вообще, вы делали когда-нибудь педикюр? Я? А, вот в чем дело. Понятно. Жоден з відвідувачів Хортиці не зміг похвалитися нормальною вологістю взуття. Це не дивно, адже в спекотну погоду, під час фізичної активності чи просто довгого перебування на ногах, ми всі потрапляємо до групи ризику. І рятувати ноги українців Катя буде просто посеред Хортиці за допомогою педикюру. І першими його дію на собі відчують хазяї острова. Казаки, не устали? Що? Та чого? Ну вы целый день на ногах. Ну то и что, мы казаки. Как вы считаете, у вас с ногами все хорошо? Они у вас здоровые? Не знаю, хочешь ты поглянуть? Хочу. Вы же специалист. Тогда пошли проверять. Ну давайте подивимся, что там. Пошли, идемте. Рассаживайтесь в кресло, казаки. Кто обут, разувайтесь. Вы целый день в них отходили, конями занимались, так, воевали, так. Потом сняли и на следующий день мокрые опять одели. Высыхают, стыгают. А вы их нюхаете вообще? Не. Чего? Та якось я не можу там. Давайте мы проверим, какая в них влажность. Ой, какие мокрые внутри. Ничего не брешить. Честное слово, сейчас проверим. Так, копыта не зламані, нормально. И что там маем? 88. То есть у вас там, ну, как сауна, наверное, в сапогах. Козацькое життя таке. Ну что, покажите мне свои ноги. Ви говорите англійською? Так, а ви звідки? Я з Польщі. Справді? Чудово. Покажіть мені, будь ласка, свої ноги. Що це таке? Вау! Що це таке? Ну, це... Наче в коня. Ну, да. І запах не дуже приємний. Ви за своїми волосами ухажуєте? Так, треба мити кожного дня. Кожний день? Кожного дня. Так. А за ногами? Ну, ноги теж бажано мити кожного дня. Так желательно или вы моете? Ну, то в мене така робота, я учень козаки, і я багато бачив і там, і законі мої туди-сюди, може не вдається, а помив. Не успіваєте? І знов забруднились, то 2-3 рази треба мити. А то, що у вас ногти больні, ви бачите? Так, звісно.
Да, и давно они у вас такие некрасивые? Да, сколько себя помню, столько. Как, с рождения? Ну, лучше так. Да не может быть такого. То есть вы к врачу не ходили, и что это вы не знаете? Ну, оно ж не болит, эти ногти не болят. Так они вообще никогда не болят, они просто портятся и отпадают. Хорошо. Вы все ухаживаете за своим внешним видом. Вы холите свой оселедец и свои прически, ведь так? Так. Так. А сегодня мы вас научим ухаживать за своими ногами. То добре, давайте до бою. Глаза заблестели. Секрети якісного педикюру та ексклюзивні поради лікаря-дерматолога Катерини у другій частині експерименту. Я вам в кінці масаж зроблю. Що? Ні? А тим часом до операції готується Вероніка. Дівчину до нашого медичного трейлера привела мама, яка ладна віддати все, щоб позбавити доньку від жахливих опіків на руках та обличчі. При обработке головы у вас поменялись волосы. По глупости получилось. Під час втручання хірурги видалять найпомітніші рубці на обличчі дівчини та встановлять ендоекспандер на її лівій руці. Накладений матеріалом, який розсмоктується для того, щоб добудувати глибокі краї рани і зменшити натяг на поверхневих шарах рани. За рахунок цього рубець буде мати естетичну форму і не буде мати того гіпертрофічного характеру, який він мав до операції. Таку саму маніпуляцію лікар проводить з іншого боку обличчя пацієнтки. Видалені рубці гіпертрофічні, зроблена ревізія рани, зроблений гемостаз і накладені косметичні шви. Пошарова рана ушита. Тепер хірург переходить до лівої руки Вероніки, яку зараз дівчина не може повністю зігнути через численні рубці. У розріз хірург поміщає шкірний ендоекспандер, за допомогою якого поступово розтягуватиме шкіру, щоб пізніше мати змогу видалити рубці. Ми так от приєднуємо. Біль треба рубці. І вводимо. Просто вставляємо і зашиваємо край рани. Він там собі розміщається в природньому форматі. І потім розширяє краї рани, розтягує. Але вони вже не можуть розтягуватись, тому що до того часу вони вже мають зростись. Цю рідину, яка була в експандері, випустили. Операцію закінчено. Тепер протягом кількох місяців лікарі вводитимуть фізрозчин, доки ендоекспандер не набуде потрібних розмірів. Ми повернемося до історії Вероніки далі у програмі. А в київській лікарні триває прийом.
і про свої проблеми готова розповісти ця зневірена жінка. Ну, якщо ви нічого не поможете, вже до кого вже звертатися, іначе, значить, смерть буде, а що робити? Добрый день. Прошу вас, присаживайтесь. Ой. Давайте я помогу. Я помогу. Давайте так. Так. Ви що, мене поїхав десь? Не волнуйтесь. Стулья у нас устойчивы. Что вас привело к нам? Привело, що? Ну, то, що вже не можу ні ходити. Ну, взагалі. То есть избыточный вес мешает вам жить? Да. А сколько ваш нормальный вес до момента, когда он начал вам мешать? Когда я 150 килограмм вожу, то 150. Я то я живу вообще. Прекрасно. Да. Сколько вам лет? 31 будет, шина. 31 только будет? Да. А когда у вас был вес 150, во сколько лет это было? Да, 25. В 25 лет вы весили 150 килограммов. Когда вы начали понимать, что это проблема? Реально, якщо чесно сказати, то я почувствувала цю тяжість все півтора року назад, десь два, і це теж. Я не чувствую. Постоянно я не комплексувала собою. Людмила мешкає неподалік від Кам'янця-Подільського. Та навіть кілька метрів з затишними вулицями старовинного міста для неї справжнє випробування. Я не зможу туди піти. Після вона народилася 2 кілограми 600 грам. Вона була дуже маленькою. Вона, може, в 10 років вона так почала трошки повніти. Ну, щоб така була вона, як зараз, то вона така не була. Вона раніше, вона і повна була, все, але вона, я вам сказав, що ще не так кожен чоловік худий, нормальний, міг би так рухатися, робити цю роботу, як вона робила. Я на фермі робила на тяжкій роботі, там і мішки двигала, і тяжко чистила, то все. Я взагалі тіла на собі не ощущала. Я бігала, я там з дому на ферму, з ферми додому пішки все, скрізь. Активна, працьовита і життєрадісна – саме такою Люду покохав Віктор. Коли побачив, ти любив. Добре, що кума, мене добре. Якщо хочеш жидитися, приходь. Прийшли, то говорилися за тиждень. Брати вдвох не скучно. Та ж в людині всяко буває. Колись крикнути, колись засміятися. Чоловік йшов з роботи, то цукерки все купляв, то якісь сладості, тако. А що, та й наїлася на вечір, то та й воно і так, мабуть, і почалося це все. Що почала дуже так вже сильно набирати і це все. Любимо всі добре поїсти і вкусно. Варимо там борщі, супи, картошку тушимо, там ще щось, крім борща. Ну там ще чи каша якась, якоюсь подівкою, чи вермішель, чи вареники. Все готуємо, все їмо. Вчора встала, прийшла, нажарила картошки, з'їла чуть картошки. Тому їла печення, тому морожено. Тому робила олів'є, ще там що кушала. Вже за рік вага Людмили з надлишкової перетворилася на катастрофічну. Ноги віднімає, не можу ходити взагалі. Рік з його останній, то зовсім так, що вже... Мені натискає, от живіт натискає мені на ноги, от, і мені не дає йти. Я якби воно тре, і мені здається, що в мене ноги відказують. І дуже важко. О, клас! А це вообще. Я тут до ранку йду. Я ніколи не йду. Знову відчути колишню легкість Людмила може лише у воді. Але щоразу виходячи на берег, вона з новою силою відчуває тягар зайвих кілограмів. Та найгірше Люда почувається вночі.
Вона подовго не може заснути, задихається уві сні. Її мучать жахіття. Я не можу, мені серце крається, я дивлюся на кіно. Що робиться, я не знаю. Не бачите, що таке, і живіт, і ноги, і все таке, що прямо, ну що, ну якась причина є того, що це таке? Саме я ще боюся, щоб інвалідом не стала дитина. А хто буде біля неї ходити? Страхи матері не безпідставні. Рік тому Людмила була змушена оформити інвалідність та звільнитися з роботи. Тепер 30-річна жінка повністю залежить від рідних. Чи в лікарні, чи куди. Всюди зі мною, там чоловік, брат, мама, тато. Постійно зі мною хтось, бо я сама не, ну, я не дієспособна зараз. Я не можу далеко сама кудись піти. Якби чимось я їм допомагала, щось більше, а так, як вони постійно тільки коло мене, то що? Понятно, що це. От нині на роботу не пішов, бо я є. Та я оставляю тільки той роблю, що плачу, бо ну, бідно дуже, ну, не знаю, що я в цій житті провинилася, так що зі мною таке сталося. Думаю не раз, щоб щось таке зробити, щоб вмерти скоріше, щоб не мучити всіх своїх близьких. Що, по вашому мнению, спровоцировало рост веса? Я не можу на це питання відповісти, я не знаю. Думаю, може, тако здається, ніби не їм багато. А деколи таке щось там чи перенервуюся, чи що, і я замішаю, що я їм багато. Тобто, якби стрес стимулює апетит, і ви не контролюєте себе з прийомом пищі. Но так було завжди, чи це вот какой-то промежуток времени стало проблемой? Ні, так почти завжди було. То есть вы были не маленькой девочкой изначально? Нет, я была вся в теле, но... Может, семья виновата в этой проблеме? Мама не, мама боролась все життя зі мною. Тато постоянно з нею сварився, що ти не розрешаєш день їсти. Вона постоянно мені забороняла, що там менше їж, що і нас все плачі за це було. І так воно і жилося. А зараз що мама говорить? Переживає, плаче постоянно. У мене таке буває, що от, ну, вдома там сиджу, можу посиніти повністю. Така, задишки і все. І, ну, вже треба в лікарню їхати, бо вдома ніхто мені нічого не поможе. Я треба все бачити і плачити. Йдемте, будемо взвішуватися і осматриватися. Прошу вас. Виходіть. Да, не стесняйтесь, прошу вас. Ну, що я можу сказати? Я... Удивлен, как вы вообще ходите, потому что веса очень много. Так, сейчас... Я не могу стоять, мне треба сісти. Сейчас, секундочку, присаживайтесь. Поясница, блин, начинает беспокоить. И начинается отдышка. Как долго вы можете стоять физически вертикально? Сколько времени? Ну, 5, не больше. Итак, прошу вас. Прошу. Итак, момент истины. 267 килограмм 400 грамм. То есть 80 килограммов веса вы добавили за 3 года. Это много. Так, спускаемся. Поднимите, пожалуйста, руки вверх. Итак, у нас здесь опрелость. Здесь, как вот в местах опрелости, чаще всего встречаются папилломы. Чуть-чуть вверх голову приподнимите. Вот по шейным складочкам тоже есть папилломатоз. Что с месячными? Может, как будто что раз в 3 месяца аж. Раз в 3 месяца? Да. Сколько дней? 5-6 дней. Обильные, скудные? Сильно кровотечет, у меня постоянно. Это нарушение менструального цикла. Это вас никогда не заставляло подумать, что нужно обратиться к гинекологу? Не заставляло? Вы не обращались к гинекологу? Нет. А
Давайте посмотрим вашу грудь тогда. Так, давайте попробуем. Но уплотнения в груди я не чувствую. Я вас хочу попросить, приподнимите, пожалуйста, живот. Прелости на животе, в складках. Цвет кожи изменен. Есть папилломки тоже небольшие. Так. Мягкие ткани голени отечные. Очень сильные отеки. Скажите, отеки появляются ближе к концу дня? Да. Ближе к концу дня, с утра их нет. То от зараз це солодко м'яке, там, ну, буває таке, що воно таке тверде, як камінь, вже коли води набирається. Я хочу вас попросить встать, если можно. Встаньте, пожалуйста. При таком весе очень сильно страдает позвоночник, потому что позвоночный столб просто физически больно, когда я провожу вот так. Да. Пальпация паравертебральных точек болезненна. В грудном, шейном отделе. Пояс... Вы себя хорошо чувствуете? Саживайтесь, дышим на шатыри. Дышим. Вдохнули. Легче. Еще раз. Все, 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 все. А ну-ка дайте мне померить ваш пульс. 84 удара в минуту. Потихонечку переодеваться или еще посидим? Люда. Люда, вы себя хорошо чувствуете? Вы уверены в этом? В вашем организме из-за вашего веса страдают практически все системы органов. Нарушение менструального цикла уже тоже заставляет насторожиться. Что, почему и как. Вы же выходили замуж для того, чтобы у вас были дети, чтобы у вас была семья. Правда? Да. Ну, я не знаю, что получится, что не получится. Что значит, вы не знаете, получится или нет? Вы пробовали? Пробовать, что я никогда не получается. Я даже, если бы хоть чуть-чуть подлечиться, что если даже я бы не могла родить, я бы себе взяла одну дитину. А почему вы не могли? На какой результат вы рассчитываете? Какой вес вас бы удовлетворил? Да, хотя 150, чтобы было. То есть вы хотите скинуть 100 килограммов? К вашему похудению мы подойдем с медицинской точки зрения. Это процесс длительный, процесс сложный. И в этой ситуации ваша уверенность в том, что все будет хорошо, ваше желание добиться конечного результата очень важное. Не знаю. Вы перестали верить в себя? Да. Почему? Просто очень тяжко, когда не можешь никуда, между людьми идти, ничего. А я верю в то, что все получится. Я верю в вас. Поверьте в себя, и все будет хорошо. Я вам желаю удачи. До встречи. Сповнена надії, Люда готова розпочати лікування. Що ж саме спричинило шокуючу повноту жінки? Дивіться далі. Проект «Я соромлюся свого тіла» вчить українців бути небайдужими до власного здоров'я. А ми повертаємося до Людмили Денищук, яку вбиває власна вага. 267 кілограм, 400 грам. В вашому організмі із-за вашого веса страдають практично всі системи органів. Наші лікарі мають встановити причину, через яку 30-річна жінка важить понад чверть тонни. Найпоширеніші причини ожиріння – надмірне споживання їжі та малоактивний спосіб життя, проблеми з гормонами, психічні розлади та стреси, приймання гормональних препаратів, гінекологічні порушення. Зі зростом у 160 сантиметрів Люда мала б важити близько 60 кілограмів, проте вага жінки майже в п'ятеро перевищує норму. Для визначення оптимальної ваги лікарі використовують індекс маси тіла, який розраховується за формулою «вага, поділена на зріст у квадраті». Індекс від 18,5 до 25 – ідеальний. Понад 25 – ожиріння першого ступеню. Від 30 – ожиріння другого ступеню.
від 40 третього ступеню та від 50 четвертого ступеню. Індекс маси тіла нашої пацієнтки – 104,3. Першим Людмилу огляне ендокринолог, оскільки саме гормональні збої – часта причина зайвої ваги. Що не так по самочувствию? Останнє мене дуже нервно, і от те, що дихати не дає, і серце, часто і давлення скаче. Часте учащене серцебієння, одышка, давлення. Скільки саме високе давлення? 220. Головні болі? Дуже часто в голові, ну, в ухах так шумить, просто шум такий, ніби от тече якась вода чи що таке. А який у вас апетит? Хороший апетит у мене. Ну, от років два назад вже дуже щось, ну, сильно нервуюся. От на всіх, вдома на всіх пасію зганяю. І туди дуже їсти хочу. Рожали? Беременіли? Ні. А що говорили вам гінекологи на цю тему? Я не була гінеколога ніколи. Я посмотрю, послушаю. Піднімайте кофточку. Ну, розтяжки здесь как бы есть немножко, но они довольно светлые, узкие. Я нигде не вижу красных стрий. Ни спереди, ни сзади, ни снизу, ни сверху. То есть вряд ли это надпочечникового характера. Но будем обследовать, смотреть. Садитесь, хорошо. Садитесь, я еще посмотрю щитовидную железу. Глотните слюну. Да нет, тоже ничего. То, что у вас, безусловно, избыток веса вышел за пределы возможностей вашего организма, это факт. Все ваши методы лечения будут малоэффективны, если мы не нашли, пропустили какую-то болезнь, которая, собственно, заводит такой вот обмен веществ, когда все превращается в жир. Интересует, опять-таки, как минимум УЗИ. Ну и параллельно нужно пройти все-таки какое-то гинекологическое обследование. Отже, зараз Люда має вперше в житті відвідати гінеколога. Адже порушення менструального циклу може бути симптомом численних гінекологічних захворювань, що нерідко стають причиною збільшення ваги. Я не вилізу. Розворачуємося. Спокійно. Ні, спокійно. Все, сіли попою. Влізли? Ні. Якщо не влізли, силою робити не треба. Тож лікар знаходить іншу можливість оглянути пацієнтку. Зараз я спробую взяти аналізи. Ну, чи спускання у вас нормальне? Кольпоскопію трудно провести, тому що потрібен мікроскоп. Мы его сюда не подведем, но шейка визуально не изменена. У вас нету эрозивных процессов. Влагалищное выделение у вас не патологические, я думаю, по флоре каких-то изменений патологических не будет. Все, анализы я взял. Внутренние органы малого таза. Не получится вам посмотреть, как смотрит гинеколог женщину на кресле. Вы все-таки полная. Для этого нам надо будет ультразвуковое исследование. В моей практике это первый случай, когда женщина имеет такой максимальный вес. Вопрос гинекологических жалоб, которые связаны с нарушением цикла, у Людмилы прежде всего связан с избытком массы тела. Здесь нужна консультація терапевта. Але спершу ультразвукове дослідження щитоподібної залози та органів шлунково-кишкового тракту. Я у вас змінень не вижу. І ваш збитковий вес, значить, має якусь іншу причину. Зробіть, будь ласка, вдох і не дихайте. Хорошо. Людочка, значит, ситуация такая. Жировая ткань откладывается не только в подкожно-жировой клетчатке, а и во внутренних органах. Изменена поджелудочная железа, диффузно, опять-таки, за счет избыточного веса. Но, говорю, грубых каких-то нарушений я не вижу из того, что мне удалось посмотреть. Із даними досліджень та результатами аналізів Люда вирушає до терапевта.
Чаще всего ожирение – это неправильные пищевые привычки, которые, в общем-то, формируются в семье с детства. То есть, наверное, старались кормить ребенка хорошо, потому что родилась с дефицитом массы, очень большой избыток веса, ожирение высокой степени, естественно, которое порождает целый комплекс проблем. Это, в свою очередь, тоже способствует еще большему ожирению. То есть сформировался такой порочный круг. Отже, причину ожирения Людмили встановлено. Проте зараз необхідно терміново розпочати лікування. Перш за все, позбавити Людмилу від смертельно небезпечних затримок дихання уві сні. Як рятуватимуть жінку – дивіться далі у програмі. А ми повертаємося на Хортицю, де Катерина перевірила десятки ніг відвідувачів острова. Чим пахнуть ваші ноги? З розами. Ой, фу, ну не рози вообще! Катя з'ясувала, що вологість взуття усіх учасників експерименту значно перевищує норму у 30%. 70! А це збільшує шанси захворіти на грибок стоп. Проте запобігти цій проблемі можливо, якщо правильно доглядати за своїми ногами. І просто зараз Катя відкриє секрети ідеального педикюру, який випробують на собі запорізькі козаки. От як вас зовут? Я козак Палій. Козак Палій. Вам когда-нибудь делали педикюр? А що це таке, знаєте? Чув таке. Это только для женщин, как вы думаете? Или для мужчин тоже? Ну, я гадаю, что так, для девчат. Ну, оказывается, что нет. Педикюр необхідний як жінкам, так і чоловікам, адже це не тільки косметична процедура. Регулярний педикюр раз на два тижні допоможе уникнути вростання нігтів, грибкових захворювань та появи тріщин на п'ятах, які нерідко запалюються. Подивимось, що це за чудо. Дівчатки, приступайте, будь ласка. Перед початком процедури необхідно вимити ноги та зняти лак з нігтя. Дівчата гарні. Протягом 15-20 хвилин стопи розпарюють у теплій ванночці, щоб розм'якшити загрубілу шкіру. Температура води не має перевищувати 30 градусів, інакше можна отримати опік. Витерши стопи насухо, п'яти обробляють скрабом, пемзою чи педикюрною пилкою. В жодному разі не використовуйте бритву чи ножиці. А що мені так ніколи в житті не робили? Та ви постирали мені всю підошву. Добра шкряблка. Да. Підстригати нігті на ногах слід по прямій лінії. Це попередить вростання нігтя. Подобається? Подобається дуже. Якби ж то масажику трохи. Я вам в кінці масаж зроблю. Том, ні? Тут. Тут, добре. А поки козаки вчаться доглядати за собою, Катерина продовжує оглядати ноги відвідувачів. Я бачу, у вас красивий лак на ногтях. Так. А ви без лака, як давно свої ногти бачили? Ой, наверное, в першому класі. Да ви що, правда? А як ви вважаєте, це взагалі полезно ходити багато років з ногтями, покритими лаком? Вони не дихають, лак достатньо токсичний, там ацетон є в составі. Ну, що поділати, красота требує жертв. А если вдруг у вас ногти начнут портиться, там может появиться грибок, а вы об этом даже не узнаете? Я даже не знала, что от лака может появиться грибок. Нет, ну почему от лака? Он может появиться где-нибудь в бассейне, в сауне. Вы можете померить обувь в магазине. Вы ходите сейчас с открытыми ногами и можете где-нибудь грибок из окружающей среды получить, не дай бог. Но вы об этом не узнаете. Да? Потому что у вас постоянный лак на ногте. Грибок нігтів має безліч проявів. При цьому шкіра ніг або рук може бути зовні здоровою. Ніготь змінює колір або форму, може стати ламким, на ньому можуть з'явитися борозди та смужки. Загалом варто бити тривогу, якщо зовнішній вигляд ваших нігтів помітно змінився. Если вы регулярно пользуетесь лаком, то, пожалуйста, вы хотя бы перед следующим педикюром внимательно их осматривайте, потому что вы действительно можете пропустить первые признаки грибка ногтей. А чем раньше вы начнете лечить грибок ногтей, тем быстрее вы его вылечите. И вообще, давайте вашим ногтям отдыхать от лака и немножко подышать. Хорошо, спасибо большое. А ну покажите мне свои ноги. Ой, так у вас ногти болеют. Да.
Но вы знаете, я вам хочу сказать, что на грибок это не похоже, судя по тому, что я вижу. Вот у меня появляются непонятные лишай. Это красный плоский лишай. И, скорее всего, ногти тоже связаны с этим заболеванием. Это хроническое заболевание кожи, приблизительно такое же, как псориаз, только, конечно, другое. Хроническое кожное, которое нужно лечить. Возникает, как правило, на фоне сильного стресса, на фоне болезней пищеварения. То есть вам однозначно нужно обратиться к дерматологу за полной консультацией. Вам нужно обратиться к гастроэнтерологу для того, чтобы проверить органы пищеварения и начать лечение, потому что сами эти пятна не пройдут и сами ногти не вырастут. Червоний плаский лишай – це хронічне запальне захворювання. Проявляється у вигляді червоних плям на шкірі або слизових оболонках. До 10 лет у меня были нормальные ноготки, а потом начали пропадать. Потом они постепенно вот так и ушли все. Но если это было с 10 лет, а вам сейчас сколько? Ну, 60. Что вы за 50 лет успели сделать? Ничего, проблема так и осталась. Катя вражена байдужістю українців до власних ніг. Тим паче, що для їхнього здоров'я досить усього однієї простої процедури, яку просто зараз опановують козаки. Наприкінці процедури шкіру ніг треба змастити кремом. Для дуже сухих п'ят спеціалісти застосовують спеціальні силіконові педикюрні шкарпетки із гелевим наповнювачем. Давайте, може я. Не порву? Якщо на шкірі ніг є застарілі мозолі, допоможе спеціальний мозольний пластир. Проте використовувати його не можна, якщо на стопі є тріщини чи подряпини, оскільки в складі пластиру є кислота, що подразнює шкіру. Боже, які розові, чудесні ноги, ножки. Як почуваєтесь? Прекрасно. Справді? Добре. Ну, все чудесно. Отлично, дуже хорошо. Так, хорошо, пошли дальше. Чудесно. А пахнут? А, красота. Я как супермен теперь. Что, правда? Суперкозак. Такие ощущения? Это здорово. Как это мило. Такие ощущения. Пощупайте, какие у вас ножки. Добрые ноги. Вам нравится? Дуже дякую вам. Ну что, казаки, вам понравилось? Да, дуже. Подобалось. Вы будете делать педикюр? Обов'язково. Казаки, будьте здоровы. Спасибо вам. Молодцы! Щиро дякуємо. Мойте ноги с мылом, трите их пемзой, мажьте кремом и не ленитесь делать качественный педикюр. Помните об этом, и ваши ноги будут точно вам благодарны. А тем часом до операции готовится Таня Галушко. Дівчина звернулася до нашої клініки з проблемою, через яку вже багато років не може ступити і кроку без болю. Я втратила надію. Я зневірилася в лікарів, я зневірилася, що вони можуть мені допомогти. Вперше за 5 років дівчина отримала надію повністю позбутися своєї проблеми. Ой, там дуже болить. Перед операцією дівчину оглядає хірург. Лікар має припущення щодо причини 4 невдалих операцій Тетяни через рецидиви хвороби. Ну, все рівно ми візьмемо аналіз на грибок того частки, що ми видалимо. Угу. Можливо, потім, якщо там виявиться грибкові спори, то треба буде пропити ще протигрибкову терапію. То робиться на пальчику з жгутом, тоді частково обезкровлюється, не так кровить, і анестетика треба менше. Операцію роблять під місцевою анестезією. Знеболюється тільки палець, на якому буде проведено видалення. Можна кричати, якщо болить? Ну, якщо буде боліти, то будете кричати. Ну, буде просто окульчик, не бійтеся. Все. Трошки буде розпирати. І ви як? Що, боляче? Так. Да. Mm-hmm.
Значить, це наша задача, щоб от край нігтя отак от забрати, от той, що звідси йде. І зробити ніготь трошки вужчим, ніж він був. І щоб він ріс вужчим. Так, це я зріжу, щоб мені не мішало. Значить, я заходжу сюди під ніготь. Це так робили фашисти без цього, без анестезії. Тепер ми беремо спеціальний інструмент, голкотримач, і видаляємо цю відрізану зайву частину нігтя. Вона тут ніби зверху невеличка, да? От ми його забрали. Це шматочок, він крихкий дуже. Хірург вирізає також принухтьовий валик та росткову зону. Тут у неї нам зараз треба відрізати, таку біла тканина буде. Якщо ми її всі відріжемо, то ніготь після того буде рости правильно. Все, зараз тільки пов'язочку покладемо, трошки пришпалимо. Ну не боляче ж, тільки укольчик. Укольчик, так. При такій методиці, як ми робимо, шанс на те, що вростає ніготь знову, це десь приблизно 2-3%. Олечка, насипаємо. Це порошочок антибактеріальний, і він одночасно трошки підсушує рану. Спеціальний такий пластир, який дає ефект шва, але це лейкопластир, який легко знімається. Ми його клеїмо і трошки стягуємо. Потім через кілька днів, як трошки відійде нога і вона зможе стрибати, ми зробимо другу ножку і, думаю, що результати будуть непогані. За тиждень Таня приходить на наступну операцію. Тим часом готові результати аналізів. Інфекцію, яка щоразу спричиняла нове запалення після хірургічного втручання, виявився грибок. Тож після операції Таня розпочне протигрибкову терапію. За аналогічною схемою, хірург проводить операцію на другій нозі дівчини. Лише цю сторону зробимо. На цій нозі операція складніша, тому що хірург має видалити частину врослого нігтя з обох боків. Зараз накладаємо пов'язочку. За кілька тижнів Таня буде готова показати результати операції. А ми побачимо їх далі у програмі. А от Богдан вже має що розповісти Катерині. Чоловік звернувся до нашої клініки зі страшними ранами, які вкривали все його тіло. Численні обстеження, які пройшов Богдан, показали – він абсолютно здоровий, принаймні фізично. Ваш діагноз звучить следующим образом. Это патемімія. То есть это желание патологическое человека травмировать себя. Чи допомогло чоловікові лікування у психоневрологічному відділенні, ми дізнаємося вже за мить. Здравствуйте. Здравствуйте. Розказуйте, як ваші діла? Я став себе краще набагато почувати. Після того, як випився з лікарні, приїхав додому, дуже багато роботи вдома зробив. Правда? За місяць я зробив стільки роботи, скільки не зробив за півроку до цього, як я попав до вас на проєкт. У мене з'явився настрій до роботи. Мені хотілося йти робити, щоб у мене вдома бардак. Саме настоящий бардак, так як у бомжів. Але я не міг нічого зробити, тому що ці ранки в мене забирали весь час на те, щоб я їх почистив. Тобто є положительні змінення в вашому буту? Я працювати можу від рання до вечора, без перериву. Ну, я горжусь вами. Я сам собою теж горжусь. Я дякую вам, що ви є.
якщо б не ви, то було б набагато гірше. Вам провели обслідування? Так, повністю обстеження, аналізи крові обширні, аналіз мочі. Я задоволений тим, що аналізи показали всі, у мене нічого немає. Тобто ви здоровий чоловік? Я повністю здоровий чоловік. Які процедури вам робили? Яке лічення ви пройшли? Лежав у лікарні. Було три види таблеток і два види капельниць. Це все мені прокапали, прокололи. А о чому ви розмовляли з психологом? Які він вам дав совіти? Щоб я не нервувався, щоб я старався пропускати все мимо, якісь такі проблеми, які б вони не були, тримати себе в руках до останнього. Ліпше посміятися, чим нервуватися. Давайте посмотримо на результат. Проходите, пожалуйста, смотровому. Снимайте халат. Ой, ну прекрасно. Чудесно. Вот эти белые пятна – это рубцы. Они образовались вследствие того, что вы себя травмировали. Так я лишаю эти белые пятна после каждой ранки лишаюсь. Ну, дело в том, что это такая реакция вашей кожи на процесс заживления. Так. Вот прекрасный результат. То есть очаги были большие, но они все зарубцевались. Я помню, что у вас было на голове и на шее. Ну, да, шеи, давайте да. Посмотрим. Ну, шея, на шее все чудесно. Так. Все чудесно. Ноги вообще чистые, совсем чистые. Чистые полностью. Просто никакого следа. Все, одевайтесь, пожалуйста. Мы продолжим с вами обсуждение. Богдан, я хотела бы еще обсудить все-таки первопричину этого вашего состояния. И мы с вами вспоминали ситуацию, когда у вас погиб ребенок. Да. Вы чувствуете себя наедине с этим горем, только вы. Из-за того, что вы находились наедине с этим горем, вы чувствовали себя виноватым в этой ситуации. Именно чувство вины, которое вы испытывали, оно вас угнетало. Вы хотели каким-то образом себя за это наказать. Да. Вам нужно будет продолжать себя сдерживать. До полностью. И контролировать себя. На все 100%. Я надеюсь, что вы меня не подведете. Нет. Я очень рада видеть вас таким, правда. Для нас лучшая награда, когда наши пациенты не только выздоравливают телесно, но и выздоравливают психологически. Я вам також гарно дякую. Я была очень рада. Давайте дякую. Я пожму вашу дякую. Руку. До побачення. Так можно? Спасибо. Зробити. Да, можем еще обняться на прощание. Тепленькая девчонка. Так взял бы на ручки и понес. Часто. Всего вам хорошего. Будьте здоровы. Дякую. До побачення. До свидания. А от Вероніці до повного одужання ще дуже далеко. Кілька років тому після лікування педикульозу народними засобами обробка була чим? Керосином. Чим? Керосином. Дівчинка отримала численні опіки обличчя та рук. Наші лікарі негайно взялися допомогти Вероніці і під час першої операції вже видалили найпомітніші рубці на обличчі дівчини. А також встановили ендоекспандер на постраждалу під час нещасного випадку руку. Три місяці по тому, коли шкіра розтягнута достатньо, Вероніка знову лягає на операційний стіл. Фентаніл вену 2 кубика. Щоб не ушкодити шкіру, хірург надрізає ендоекспандер, зменшуючи його об'єм. Так, ми забираємо наш експандер. От експандер, який нам розтягував шкіру. Частково вже рідина ми з нього випустили. Тепер хірург має змогу видалити рубцеву тканину та накласти косметичний шов. Зробили
Z-пластику. Як бачите, один йде напрямок верхньої частини рубця, йде під кутом до нижньої частини рубця. Відповідно, натяг, який в нас був в області кісті, коли Вероніка не могла згинати руку, зараз вона вільно це може робити. Натягу немає по ходу рубця абсолютно. Це результат цієї операції. Чому ми тягнули шкіру? Для того, щоб можна було потім закрити дефект. Зараз зашиваємо рану і закінчимо операцію. За кілька місяців після операційний шов на руці Вероніки загоїться. А тим часом лікарі знову беруться до обличчя дівчини. На черзі лазерне шліфування шкіри. Буде красота, одразу говорю. Справимося з цим зовсім, але, к сожалению, це длительний період. Чому? Тому що кожа фізіологічно обновляється місяць. І процедуру, которые будут делаться, они будут делаться раз в месяц, в полтора. Постепенно будет хороший результат. Безусловно, рубцы никогда не заменятся нормальной кожей. Нет, это мы уже поняли. Я думаю, можно достичь таких результатов, благодаря которым срастание комфортного общения, там метр, при наличии макияжа, ну, не будет бросаться в глаза. Понимаете, будет как-то так естественно. Процедуру роблять під місцевою анестезією. Лікар наносить знеболювальний гель на обличчя та руку Вероніки. Вдихни хорошо і задержи. Зверху накладає плівку, яка обмежить доступ кисню. Так гель краще всмоктується. Все, через півгодини я тебе заберу. Я з краю почну більш мощністю слабенькою. Лікар використовує метод лазерної перфорації шкіри. Він полягає в тому, що лазерний промінь з кожним імпульсом робить сотні мікроскопічних проколів на шкірі. Це стимулює шкіру до регенерації. У Вероніки досить низький больовий поріг. Тому навіть знеболювальний гель не може повністю позбавити дівчину неприємних відчуттів. Попереду на Вероніку чекає ще чимало таких процедур. Ми обов'язково побачимо продовження історії цієї мужньої дівчини у наступних програмах. Виходіть. Найважча героїня другого сезону потребує негайної допомоги. Можу посиніти повністю така задишки і все. І вдома ніхто мені нічого не поможе. Як з'ясувалося, ожиріння Людмили спричинили тільки неправильне харчування та малорухливий спосіб життя. Жінка понад чверть тонни заважки ледве ходить, не може простояти 5 хвилин і найстрашніше – задихається вночі. Тож лікарі починають боротьбу за життя пацієнтки. Пробудження уночі часто? Буває 3-4 рази, 5 на ніч встаю, сиджу, посиджу. Щоб роздихатись? Так. Да. Сновидіння бувають? Ну, буває кошмари якісь сняться, ще то умерці якісь такі ось. Депресивний стан? Так, да, у депресії дуже паду. І вже давно? Так. Да. Ви знаєте, куди ви попав? В лабораторію сну. Постараємося відновити сон, гарантую. Хропіння і апноє не буде. Значить, ця штучка називається полісомнограф. Во всьому світі являється золотим стандартом для діагностики нарушень сна. Наступну ніч Людмила проведе в лабораторії сну, де датчики фіксуватимуть зміну тонусу м'язів, роботу легенів та активність мозку. В даний момент це зараз буде електроенцефалограма, робота головного мозку. Датчики допомагають определити фази. Далі запис сну проаналізує фахівець. Наблюдаем сейчас интересный момент. Активизация мозговой деятельности. И пациентка кричит во сне. Снятся кошмары в такой ситуации нашим пациентам, когда падает кислород.
Мозг это видит и дает всплеск проснуться. Мозг хочет жить. У пациентки в час происходит 86 остановок дыхания. Это 500-600 остановок за ночь. Промежутками по 10, 15, 20, 30 секунд у пациентки есть тяжелая степень апноэ или же гіпопноя. Апноя – це зупинка дихання у вісні довше за 10 секунд. Виникає через звуження дихальних шляхів. У випадку Людмили – через зайвий шар жиру на шиї. Більше 15 зупинок на годину має назву гіпопноя і становить загрозу життю. Тож наша героїня в серйозній небезпеці. Нестача кисню може будь-якої ночі вбити Люду. Постійне кисневе голодування може призвести до інсульту, адже мозкові клітини починають помирати вже за 5 хвилин кисневого голодування. Єдиний спосіб відкрити глотку – це подати поток повітря, і глотка відкривається на вдох і на видох. Тому буде масочка чи нос, чи рот, яка буде давати поток повітря, і глотка буде відкриватися. Нам треба добитися глибокого сну, щоб спокійно, рівно дихали. Добраніч, успіхів, одіваємося. Ні, ми дишимо тільки носом. Рот у нас закритий. Я все підключаю, одіваю. Нормалізується сон, становиться глубже. Кардіограма становиться лучше. Поток дихання, видите, без пауз, без остановок. Хорошо работает грудная клетка. Кислород уже лучше, ровнее, 91, 92, 93. Пульс выравнивания, но это только-только пациентка начинает адаптироваться, правильно дышать и правильно спать. Доброе утро. Как ощущения? Та ніч дуже тяжка була, дуже тяжко було спати мені. А цю ніч з маскою дуже хорошо мені було спати. Результати у нас дуже хороші. Доки жінка не схудне, їй доведеться спати у кисневій масці. Наші фахівці шукатимуть унікальні медичні способи швидкої боротьби з зайвою вагою. Продовження лікування Людмили вже за тиждень у наступній програмі. Тим часом до київської клініки повертається Таня Галушко. Добрий день. Здравствуйте. Що, Катя, ви здивувалися? Да. Кілька тижнів тому дівчина не могла без сліз розповідати про проблему, яка не давала їй спокою понад 5 років. Я зневірилася в лікарів, я зневірилася, що вони можуть мені допомогти. Наші лікарі прооперували ноги Тані та встановили причину, через яку 4 попередні операції виявилися невдалими. Ну, розкажіть, як операція була? Тому ми зробили операцію на двох пальчиках. Спочатку на один, а через тиждень через на другий палець. Плюс виявили грибок, вилікували грибок. І... А вам же раніше взагалі ніяких ісследувань на грибок не робили? Дуже странно. Сумнівів для того, щоб був якийсь грибок, мені ніхто нічого не говорив, я навіть близько не могла подумати. От вилікували грибок, тоді ми ще зверталися до людей, до педикюр мені робили спеціалісти, так, щоб часом не занести ніякої інфекції, щоб все було добре. Ну і зараз я у вас, бачите, на каблуках щасливо бігаю. А вам об'яснили, чому всі предыдущі операції були безуспішними? Оказывается, необходимо было убрать не только ноготь, который врос, но еще и нужно было удалить зону роста этого ногтя для того, чтобы его сузить. Да, я очень рада, что наши специалисты сделали это правильно. Боже, вы такая счастливая! Да, у меня слезы накатываются от счастья. Боже, мне не терпится уже посмотреть. Вы мне покажете? Так, покажем, мы идем. Проходите, пожалуйста, смотровую. О, Боже! Завершилося чудо. Слушайте, какая красота! Боже, вам хоть не больно? Ні. Слушайте, ну это вообще фантастика, действительно. Красивые, здоровые пальчики, чудесные. Боже, так хочется уже каким-то лаком их покрыть. Да, хочется. Правда? Да. Таким вот ярким, красивым.
Ну, слушайте, ну золотые руки вообще у хирургов, ну правда золотые руки. Я просто помню, как я вот брала вот эти вот образования. Это вытекало. Они прям, вот прям, их можно было, ну не знаю, оторвать. Какие-то с трещинами, оттуда сочилось так, вот так. Это... Было мясо такое. Ну, мясо какое-то, действительно, ужас просто какой-то. И смотрите, какая красивая, правильная форма, да, форма ногтя мне стала, правда? Быть, да. Это, я так понимаю, следы так, антисептика, да, он просто красящий фукурцин да, он подкрашивает, то есть это не кровь, не кровь, не какое-то отделяемое, да, засохшее, это просто следы обработки. Вот. Смотрите, хочется смотреть на них и смотреть. Да, я... А вы их рассматриваете сейчас, правда? Какой-то, не знаю, фантастика, восторг. Молодцы, доктора. Да, молодцы, все молодцы. Одевайте ваши чудесные туфли. Дякую. Боже, а каблук? Да, теперь можно себе позволить. Скажите, какие планы, какие мечты? Вы же здоровы? Да, я можете уже здорова. Можете себе позволить все, что угодно. Да, теперь побольше прикупляю платьячок, чтобы ходить на каблуках. Да. Еще, кроме того, что вчусь, я працюю на работе, вчителем информатики в школе. То есть вы на ногах проводите достаточно так, много так. времени, получается? Весь урок я на ногах, и теперь кожного день, когда я прихожу на работу, у меня завжди платьячко и каблуки. Боже, как здорово. Так, сама счастлива, дивлюся в зеркало. Ну, невже я не пам'ятаю, коли вже так було, щоб не було боляче. Танюша, я желаю вам бути здоровою. Дякую. Спасибо вам большое. Дякую. Дякую. Я очень рада, что мы вам помогли. Здоровья вам. Дякую. Здоровья и счастья. Дякую, до побачення. До свидания. Дивіться у наступній програмі. А пробка єсть. Ух, класно. Наші лікарі навчать вас поганих манер. Беремо большой палець і делаємо вот так вот. З'ясують, чого соромляться чоловіки. Якщо тут нульовий, то тут вже можна говорити о першому розмірі. Боротимуться з занедбаними хворобами. Я не представляв собі масштаб. Та неймовірним ожирінням. Мать!